Щоб ви розуміли, це ми тільки вийшли. Ми вам думали взагалі Білозерське показати. Попроще, ну тут жопа. Каже, якщо вмирати, то в місті. Пролетів. Ми прожили ось тут, у цій квартирі вже 60 років, а тепер усе бросить. Тримайтесь, я вам обіцяю, я подзвоню вашій родичці. Добре. Ми... І скажи, що ждемо їх. А ми можемо їх забрати? Я їх сама в Дніпро завезу. Для росіян це саме їхнє найтупіше рішення, яке вони тільки могли прийняти. Сідайте. Це треш, звісно, я не очікувала, що в Ескімо настільки велика активність. Господи, дронів. Камери я ніколи не стісняюся. Ти що, я весь красивий, весь в камері. Маленькі дівчата виростають великих злих жінок. Отак ми з Марією заїжджаємо на Добропільський напрямок. І поки що нам весело, може би скоро не дуже. Нам поки що весело, бо ми чекаємо, коли нарешті буде чисте небо і ми зможемо заїхати. І ми так уже чекаємо годину. Короче, Ваня поехал туда, понял? Ну, типа, забрал колесо. А ви обов'язково підписуйтесь, Даже на монтаж. щоб нічого не пропустити. Привез нам Бо колесо. буде Мы дуже обратно выезжаем інтересно. дуэтом, понял, Ваня первый на мотике, Але мы за це не ним на точно. байке. Та ні, точно. И Ми он, з Машею короче, завжди вот там цікаво посадка, показуємо когда і мы розказуємо. съезжали, первая посадка, которая... А довго ви так можете стояти, чекати, коли можна буде заїхати? Может минут 20, можем день. О, прикольно. Ну да. Все зависит от наших великолепных начальников и желания нас немножечко вспугать хотя бы. Уже не то, что говорит, что убить. А як думаєте, сьогодні заїдемо чи ні? Так заедем, что мне, говоря. Они нам говорят, все по небу чисто и вперед. Дальше уже, как говорится, кто успел, тот и заехал. Так же самое, кто успел, тот и выехал. Ну да, у нас всегда так. А в Добропілля раніше ви заїжджали? Да, А коли ви перестали заїжджати в когда Добропілля? спалили две брони. Конец мая. Тобто з кінця травня ви вже заїжджаєте тільки на Білозерське? Да, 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 потому что Была ситуация за неделю, во вторник спалили одну броню, а потом под конец недели спалили вторую броню. И ту броню, которая нас вытягивала, тоже сгорела. Да, в этот момент мы как раз І це в виходить этих всех экшенах и вы участвовали. Я как раз на вот таком новаторе звездюлей получил с Егором. И сколько? Мы где-то часа 2, по-моему, да, вы нас пытались Ну да, вывести. на Макс-Прошке. Мы 20 часа, короче, охраняли новатор, чтобы его не до конца добили. Как бы там ни было, картина меняется. Мы 2 месяца назад могли спокойно заехать и на обшитом легковом автомобиле. А сейчас, Білозерське. да, а сейчас даже уже в броне стрёмно ездить. Тобто Если- 2 місяці назад ви ще могли на легковій машині в Білозерське Да, заїхати, да, а да, зараз Сейчас вже в уже стрёмно. Білозерське на Почему? удачу на Так броні. Почему? Потому что постоянно курсирует, постоянно. Да господи, если даже провести тот момент, мы завозили точно таких же ваших коллег еще даже на баги, и оно видно было, да, город еще более-менее адекватный был в плане строений. Сейчас его почти сравняли с землей. Ну, серьезно, там кабы уже крайний раз уже прилетали 500-е. Ого. 500-е кабы, как бы это не просто так. Росіяни роблять все можливе, щоб ще більше загострити ситуацію на Донеччині і щоб підібратися ближче до основних міст області Слов'янська і Краматорська. Ми ж приїхали, точніше їдемо на Добропільський напрямок. Тут вже відбувалося велике загострення, тоді коли росіяни ходили у нас по тилу. Тоді цю ситуацію вдалося вирівняти, але зараз росіяни знову взялися за Добропілля, Добропільський напрямок. Тут проходять великі механізовані штурми, що дуже нетипово взагалі для теперішнього часу. Що росіянам вдалося зробити, чому так важливо за ним напрямок, будемо розказувати, показувати разом з бійцями на радах. Ну, але обов'язково підпишіться, поширте це відео, залиште коментар і підписуйтесь, якщо ви цього не зробили. Тут є одна точка, де чекати. Нет. Это просто не штатная. Що? Не штатная остановка, просто, блядь, что летает.
что-то летит. Так, сидите пока в машине, все по команде. Все, выходим. Земля десант. Выходим! Давай, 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 давай. Опа. Доброго дня. Доброго дня. Добрий день. Убирайте шмотки, убирайте. Здороваться не хоче, не руку подати. 100%. Закидывай. Обратку закидывайте и свои барахло закидывайте. Куда свои барахло? Назад. Так, вы назад выезжаете? На связь. Дуже близько. По деревьям. По деревьям. Принял. Выходим с машины, бегом! Everybody, блядь. Ну що, Маш, як тобі вигрузка? Ти знаєш, активно. Активно ми вийшли. Молодці. Я проснулась. А далеко нам йти? Я не знаю. А далеко нам йти? А, чу. А де Маша? Маша, ти де? Маша! Фу, так воняється, десь тільки що десь прилетіло нещодавно. Дымком так хорошо попахиває. А хто отстрілюватися буде? Стрелимся, Отстріляєтесь? конечно. Не, ну после Констахи, наверное, уже ничего не страшно. А ні. Всегда страшно. Та ну мені здається, Констаха це просто ад на землі. Каже, якщо вмирати, то в місті. Тихо. Тихо. Це може бути обстаток. Такий що на мене по бочині пролетіло. Я ж відчула так. Як жалість буки. Мені оце подобається, як ви розсуждаєте. Ага. Нема тут наших, ваших, не наших. Летить, значить не наше. Тихо, тихо. Добрий день. Я Віка. Джексон. Дуже приємно. Взаємно. Дуже приємно. І що робимо? Та гуляємо. Комарів ганяє. Гуляєте? Комарів ганяєте? От тільки що ви, мабуть, чули, як одного Да. комаря приземлили. Жахнули? Да, тільки що. Да, ми чули. А так ходимо, логістичні путя, це все прикриваємо машинки, збиваємо ворожу птичок. Ну так собі у вас робота, я вам скажу, а це ходить, шукати комариків. А що зробити? Тяжеловато, но надо. Чиї-то життя спасаємо. Тим більше, от зараз в цьому напрямку летять 2 ворожі FPV-шки. Знаєте, мене заспокоює, що ми з вами. Ну так, да, тут зараз О, мінус 1. Зараз буде мінус 1. Ну, це ще не всі. І що, скільки ви в день таких пішок можете збити? Считаєте, чи ви вже не рахуєте? Ну, в течение дня 5, 6, 7. Коли яке движення. Це ви на якомусь маленькому типу Ми не то, що на участочку? участочку. Ми ходимо, патрулюємо логістичні путя по дорогам, в основному там, де катаються наші машинки, їхнє движення. От по таким містам ми й ходимо. А от ви як, типу, постійно чи якось все одно в норку йдете в бліндаж, посидіть, там, не знаю, відпочити, в бо це основному важко, тут. жарко, літо. Ні, ну терпимо, все терпімо. Це все терпімо.
В основному, коли каби, да, Наш ми лучше. в укритті знаходимося. Коли загрози кабів немає, ми... То ви це постійно так ходите? Ой. Маша, сейчас не... Коротше, щоб ви розуміли, це ми тільки вийшли. Ми вам думали взагалі Білозерське показати, бо я не думала, що тут така обстановочка. І мені це не подобається. Та йопересити. О, мінус. Як у вас нервішки на місці з цією роботкою чи не на місці? Ні, поки на місці. Опять не ти. Я вам скажу так, робота ваша мені не подобається. Мені просто, я оце думаю, як ви це ходите, воно ж все одно може, ви ж розумієте, що може і по вам Може, лупануть. ніхто ще цього не застрахований. Є такі, що і 300 хлопці є. Бувають нещасні випадки, що і 200 виходить. От те, що ми сьогодні бачимо, це така як сильна активність, чи це ще не очень, чи це... Така середня. Це середня активність? В Білозерському? Це для Білозерського середня активність? Да. А чому так, ну, в Білозерському ще недавно було відносно нормально, терпімо, давайте так скажемо. Щось і стало. Такі мої родини. Заїхали другі підрозділи ворожі. Дуже. Які можуть залетіти на таку дистанцію. Наскільки ось Білозерське, чим важливе, що ось ходите ось ці транспортні дороги прикриваєте, значення Білозерського? Це логістичні путя. Пролетів. Маша, сядь. Це тупо жесть. По-моєму, українська народна казка «Тут тобі і смерть» не підрозумівала, що вона буде настільки актуальною. Маша, я не збираюся сьогодні вмирати. Мені в відпустку взагалі-то йти. Мені теж. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, дивіться відео, поширюйте їх. Бо не вибачу. Де-то ззаді ще одна заходить. Одна, да, но одна вот тут эта Підключіть сетю. Маша, що скажеш? Ну, насправді, типу, я максимально зібрана, намагаюся зняти все, що відбувається, розкадрувати вам. Так що, якщо ви не підпишетесь, не подивитеся, я ображусь. Починається Це вже агресивний маркетинг. Ну, чесно кажучи, так, колінці трясуться, тому що настільки активних FPV-шок, які прям цілеспрямовано
намагаються атакувати цю точку, я ще не бачила. А ви раніше на якому напрямку були? В Добропіллі були? Добропілля, да. Це Та й пересити. Продовжимо. Ми продовжимо. Коли я виросту, я хочу бути вами. Продовжимо. Про Добропілля ми з вами не договорили. були в Добропіллі, так само ж ходили, займалися, прокривали логістичні путя. А ось зараз, скажімо так, чому вже не ходите по Добропіллю збивати, а вже от тут збиваєте? Давайте я вам так почекну. Ні, ну, произошли зміни. Хлопці ще тут були, туди помінялося просто як. Це Мавік наш. Господи. Так, обстановка в Добропіллі, перейшли ви сюди. Ні, ну чому? хлопці, Бо- ротація произошла. Хлопці, що тут були, передвинулись туди, ми сюди помінялися містами просто. А, тобто ви в Добропіллі ще будете йти? Все можливо. Все можливо. А як можете описати ситуацію в Добропіллі? Ну, чуть-чуть, можна сказати, посложнее, чем тут. Ну, більше літає, більше це тут поменше. Пока. А скільки може по Добропіллю там за день прилетіти FPV-шок? Тільки по Добропіллю. Чесно сказати, кількість велике. Сідай. А ти там є? Я є, да. Вон она над нами. Блядь. Куди нам? Боже, це ужас. Зеленку. Куди нам іти? Заховайте. Сидите за дерево. Чуть назад пошла. Інтересні у вас тут конкурси? Тут просто не перестає смердіти горілим. Я тепер поняла, що це воняло не від прильотів. Це воняло від того, що настільки часто збивають. Та ні, це іменно цей запах пороха. Це треш, звісно, я взагалі не очікувала, що в Броварському настільки велика активність. Господи, дровнів. Добрий день. А можна до вас з нами трошки поговорити? Розкажете, як ви тут живете? Да. Бачите, як ми живемо. Це ви так в під'їзді, з під'їзду хоч свіжим повітрям подихати Да. і нікуди не виходите, так? Сидимо. Хотіли виїхати. А чому не виїхали? А чому не виїхали? Можливо, вам допомога треба. Ми їздили вже раз, І приїхали. Ну, у нас пенсія маленька. А тепер збиралися поїхати ще. А воно сьогодні тут садик горів, там дом горів. Ой. Так, можливо, вам допомога треба організувати евакуацію. Ну, мені треба подзвонити
родственниця, вона должна була, ми хотіли сьогодні дзвонити, а немає ж зв'язку. А у вас є номер телефону? Є. Можете мені продиктувати? Я Можу. коли виїду, я зможу зв'язатися. Ваш номер мені залишіть, там її номер. Зараз продиктуєте мені? Ну да. Зараз я камеру покладу, секунду. О, зараз. 60. Як вас звати? Даніловна. Даніловна, а звати вас Валентина. як? Валентина. І родички давайте номер. 066. Ага. Вона повинна була подзвонити за евакуацію, що каже, коли під'їдуть, щоб вивезли вас у Дніпро, а вона там уже нас. Тобто вам є куди поїхати, просто треба, щоб вас звідси вивезли. А як довго, ну, я не знаю, там хотіли, не хотіли виїхати, думали, що можливо стане краще, чи як? Ну розкажіть просто. Ну а як тут? Ми не були Не на хочеться вашому. бросати усе. Ми прожили ось тут, у цій квартирі вже 60 років, а тепер усе бросить, он сумки сложили і все. А у вас речі вже зібрані на евакуацію? Да, Тобто ви готові в будь-який момент виїхати? да, ну в нас ці божественні приїжджають, і Міша казав, що якщо то я вівторок приїду. Наготовте, чи приїдуть вони, не знаю, чи не приїдуть. А Оля каже, ми закажемо машину, говорить, евакуаційну, вони вас привезуть на місто. Дідушка після інсульта, він ходити не може. Розкажіть, будь ласка, коли ми знаємо, що я просто, коли їхала в Білозерське, чесно кажучи, думала, що тут трохи краща ситуація, ніж ту, яку ми побачили. Оце вже із понедільника страшне, страшне, що робиться. Каби, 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 ракети, каби. Це з вечора як починають, утром починають, сьогодні так взагалі, мабуть, всю ніч лупили. Та вони вже оттуда все добили. Тут вчора горіло, збили, сьогодні за домом садик горів. Не этот сам. Там. А нам казали, що тут вже і світла, і комунікацій немає. А коли зникли, коли відключили комунікації? Відключили світло, у нас вже полгода немає. 5 місяців. Вода, зв'язок, газ, інтернет, коли це все зникло? Нема нічого, ні зв'язі немає. А коли це все, прямо, от все, коли вже зникло? Зникло де-то, мабуть, в началі мая зв'язь. А води взагалі, воду нам привозили, питну видавали на кожного чоловіка по 2 бутилі. А зараз немає. Ніхто зараз не їздить, ні мери, ні до мерів, ніхто нічого навіть не А у вас взагалі є їжа, вода? Ну, Якось хтось, є, хлопці гуманітарку допомагають? давали, гуманітарка є. Базар був все время, тепер базар розбили, немає. Ми то молочка підеш купиш, то якийсь огурчик, якийсь помідорчик, хоч і дорого, ну хоч чуть-чуть же ж треба, що то кушати. Ну, але ж зараз немає нічого вже. Пані Валентино, ви тримайтесь, я вам обіцяю, я подзвоню вашій родичці. Добре. І скажіть, що ждемо їх. Боже, все, не плачте. Все, ми подзвонимо, все буде добре. Тихо. Ми подзвонимо, ми доберемося до Старлінка. Я наберу зразу вашу родичку, я скажу, що ви чекаєте. Та ще горе, в нас кошка, ще якби не кошка. Так забирайте з собою. Забирати. Все, он заховалося сьогодні, ж воно горіло тут страшне все. Думаю, що вона вернеться, забирайте з собою. А дідушка сказав, лучше я остануся. Ну, дочка в Павлограді робить, вона тут робила, якщо кошку не брати. Та ви що, ні, заберемо і кошку. Я в цьому 60 Так я ж кажу, заберемо і кошку, просто якщо навіть не зможете доглядати. Був якийсь, я не так. Я Дідушка в Чехословакії. А, та ви вже воювали. Так. Так І що застали я війну тут І тепер. тепер тут. А скільки вам років? Буде 80. 80. В апрелі, як доживемо. Доживете. Не видумуйте Ну, мені. спасибо. Не видумуйте мені оце. Ой. Не можу. Під'їзд. Вже ось як завалилось, голову розбило, тільки загоїлося. Краще, Да. може, Ну, у нас пенсія, в дідушки 7, а в мене 5. Доця, ну на що?
Так це добавили, мене взагалі 3 було, а в його 4. І от ми пожили 1,5 місяця і приїхали назад. Кому ми треба без денег? Нікому, абсолютно. Тут хоч гуманітарку давали. Успокойся, Дочка жила в Новоселовці. От далі трошки. Дом розбили. Вони переїхали в Іскру. З Іскри приїхали в Гавриловку. З Гавриловки у Покровськ переїхали. У Покровку. Тепер дочка старша купила хату в Синельниковському районі і там розбили. І вони самі микаються. Вона говорить, мама, ну приїжджайте, ну що, вони тікають ночі. Говорить, мама, ми дивимося по телефону і тікаємо з під'їзду. Десь на інший бік країни. Не знаю, ну ми поїдемо поки в Дніпро. Оля, в нас здоров'я нема нікого. Я розумію. Ноги в мене взагалі не ходять. Дід не ходить, я сидю. А вона, я вам все буду допомагати, їдьте тільки. Вона правильно каже, їдьте. Їдьте. Все, ми зв'яжемося з вашими родичами, будь ласка, потерпіть трошечки, я вам обіцяю, вас заберуть. А ми можемо їх забрати? Я їх сама в Дніпро завезу. Вона плаче, що мали їх забрати, але їх не змогли забрати. І вони повністю, вона каже, ми вже давно це сидимо і чекаємо, щоб нас забрали. І з якимись волонтерами домовлялися, але вони не приїхали. Якщо їх сьогодні забрати з нами, я їх завезу в Дніпро сама, Бог з цим. Похер мені на все. Смотри, сегодня можно мужиков попросить, как вывести. Мы сегодня просто по времени, это сейчас надо сейчас, если на базе мы будем выезжать, то точно нет. Ну, понятно. Забитий під'їзд, тут кожен ранок, важкий переїзд, і ржавий ліфт застряг у пітьмі. Ми тут лишилися зовсім самі. Павутина над містом, як чорна петля, під підошвою стогне, замерзла земля, за перонами вицвіла зона, там голос лунає з мертвих мікрофонів. Сектор 0, де немає подій, цвинтар металу та мертвих надій. Стрілка приладу б'ється в конвульсіях, місто застигло в залізних емульсіях. Собака, походу, в хаті гавкає. Може, вона звідти вийти не може? Хозяева уходят, заходят в живут. Стакані, як рідка ржа в кожному погляді. Остра межа в аптеці за склом, лише білий шум. Бетон роз'їдає наш атомний сум. Нову на зміну в порожній цех, де замість звуків механічний сміх. Трансформатор гуде про кінець. Ми лише деталі, ми лише свинець. Так и заканчивается лето на Донбассе. Ну так проходить молодость, сука, на Донбасі. Блядь. Вот прилетел. Віка, іди сюди. Ну давай, движемся. Да? Что это в новостях потом будет? На ютуб-каналі Ukrainian Witness. Понял? Ничего себе. Мы в Ютубе будем? Ну, Класс. так що крутіть Мы хорошо, будем известны. щоб ми зняли. Летим убивать оккупантов.
цей великий механізований штурм він зазнав невдачі, тому що вони, виходить, через всю нашу смугу корпусу Азова пройшли, і тому їх спалили на початку їхнього руху. Ну і, соответственно, поки вони доїхали до своєї кінцевої точки, техніки там вже майже не було. Вона все було знищено ще на підходах до того місця, де вони мали розгорнутися і перейти в наступ. 4 дні дивився штурм. Їхало все. От мотоцикл до танків. Летіло все. От. Навіть танки застосовували? Так. Танки були, мотоцикли. Скільки? 8. 8, так? Так. Це щось якось не типово взагалі. Ну, это говорят, что один из крупных штурмов Да. за последний там, год, чи полтора, механизированных. Да. Около 50 легкой техники там было. Ну, да, там машини, мотоцикл, квадроцикл. Такое. Понтоны, опять же, там РСЗО какие-то. Ну, летіли всі криля, які тільки вони мають. Ну, да. Вони небо взяли крилями. Ви взагалі таке останній раз, коли бачили за За мою службу Мою почти тоже. 1,5 года я Ні разу. Я вважаю, що цей механізований штурм в еру дронів, коли ведеться нормальна розвідка, робити оці масовані штурми для росіян – це саме їхнє найтупіше рішення, яке вони тільки могли прийняти. Ну, якщо вони захочуть, в принципі, ще раз таке зробити, ми будемо не проти. Головною метою цього механізованого штурму що було в росіян? Взагалі, вони намагалися штурманути населений пункт Шахове, але ж, як я казав, особливо противник успіху не мав цього механізованого штурму, тому що техніка не змогла доїхати до своєї кінцевої точки. А ви кажете, от вони хотіли штурмувати населений пункт, де стоїть інша бригада, інші, ну там ваша в тому числі долучалися, бо типу вони там якось по смузі розтягувалися, як можете пояснити мені? Ну, виходить, противник просто йшов вдоль нашої смуги оборони, і виходило так, що там, де їхня точка була старту, це була наша зона відповідальності. На початковій тільки точці висування ви вже їх виявляли і знищували. Від точки висування до їхнього пункту призначення, скажімо так, скільки ось цей механізований штурм мог пройти? Ну, коротше, кілометрів? Так як у них була дуже ускладнена дорога, тому що ми постійно перебиваємо їм логістику, постійно руйнуємо їхні дороги, переходи, переправи, те, що вони роблять, то цей маршрут десь був 12 кілометрів приблизно, десь так. А все ж таки Добропільський напрямок останні місяці став таким більш гострим. Ну, як на мене, навіть якщо порівнювати, коли ми приїжджали там кілька місяців тому і зараз, враховуючи ситуацію там із кабами, з тим, як стирають місто, з логістикою, ось чому напрямок Добропілля для них зараз такий важливий? Все одно чи перекинули вони там сюди якісь нові сили? Так, да, ну звісно, тому що тут вони тримають Покровський, Мирноград, і звідти літають їхні всі засоби, особливо цей Рубікон, підрозділ їхній, який дуже сильно кошмарить логістику, особливо в Добропіллі, Білозерському. І це літо, вони завжди літом дуже активно просуваються, тому що дуже багато зеленки, які вони використовують, і ось цей момент вони намагаються використати для того, щоб просунутися максимально глибоко в нашу оборону. Десь пробити, просунутися, як це було в 2025 році. Але поки тут стоїть корпус, особо успіху противник не має. Вкусный виноград. Вкусний? Беремо з собою? Конечно. Берем. По-любому. Пакет є? Шева? Стендап? Поёбывал. Виноградик. Ви заходите сюди на ротацію? Ну, це залежить від кількості особового складу. В складні часи буває, що і до 2 місяців можемо сидіти. Ого. Тому що людей не вистачає. Людей не вистачає позицій, що треба працювати, захищати логістичні маршрути багато. Але в нашому корпусі 2 місяці – це максимум. Тобто намагаємось, щоб за 2 місяці змінити людину, щоб вона відпочила і все було добре. А зараз це ви вже тут який день? Десь вже місяць є. А це 24 липня ви були десь тут? Угу.
А ось був тоді штурм масований, механізований. Як Так. ви це відчули на собі? Почали давити старлінки, тому що ми тут Ваші старлінки надавили? задавили старлінки. Ого. Так. А як ви це робили? Тобто, говорять, що вже є у кацапів така техніка, яка може це робити. Тобто подавлення старлінків, реп у них Тобто для працює того, щоб дуже- вам не могли передати, і ви не могли захистити Так, відповідно так. логістичний шлях. Так, тобто вони робили доволі мощне подавлення тоді було. Якщо сюди вже будуть залітати вони, так скажемо, по 10-20 штук, це на місце хвалять. Поки що 3-4 отак от залітають. зараз? Зараз. Це вони можуть зараз 20-ку запускати? Ну, я бачив, щоб зараз вони максимум. Добропілля Білозерське скільки там? 10 штук, 12 зараз. Дві партії по 10. Дві партії по 10 плюс-мінус. А чи помітили ви вже ось те, що казали, що вони ж штучний інтелект також застосовують, вони власне Так. це від нас беруть, але дуже швидко масштабують. Як Так. штучний інтелект ускладнив чи не ускладнив? Ну, штучний інтелект, якщо ми намагаємося заглушити цей дрон, то штучному інтелекту, якби він і заглушеним стані може працювати. Тобто він бачить все одну машину і відпрацьовує по ній. Якщо без Тобто надії на те, що ви його тільки жахнете. Так, є таке. В основному всі логістичні шляхи до Добропілля і по околицям йшли через Білозерське. Тут якби ми тут безпечніше місце було до недавніх пор. А ось раніше, я знаю, їхали в Добропілля, там уже, наприклад, піхота спішувалась і йшла далі пішки. Тепер, я так розумію, Білозерське стало цим місцем, де Так, спішується так, піхота. тому що і всі інші неможливо. підрозділи, і бо Добропілля. Так, тому що неможливо вже заїхати практично в Добропілля. Окремі випадки є, але дуже складно, дуже складно. А коли ось, там, не знаю, стався такий, скажімо, крайній чи заїзд в Добропілля, і після чого вже ваші підрозділи Якщо брати по перестали нашому їздити? підрозділу, то десь 2 неділі тому назад. Так, Тобто 2 тижні тому ви припинили їздити в Добропілля, і туди тепер лише пішки заходите? так. С вами гуляем. 10-20 минут еще налетов, в принципе, наверное, не будет. Сколько? 10-20 минут, они сейчас пачками залетают. 3-4 штуки за раз пускают и вот так вот летают. Это сейчас они налет сделали. Ну, сейчас, как показывает практика, 10-20 минут они будут запускать новые еще. Ну и потом по новой начнется. А це вони пакет по скільки штук запускали? Та по-різному було. Ну от зараз те, що ви збивали, уже коли ми прийшли і це все бачили. Як останнім часом практика показує, то 5-6 штук так от залітають, одночасно намагаються вони запустити їх в Білозерське. Вони починають шукати машини, особовий склад і отак от кружляють по всьому Білозерську, окопані. Туди пролітають далі. Якщо нічого там не знаходять, повертаються обратно сюди. Ну і тут вже відпрацьовують по тому, що бачать. Можуть просто по будинку отак от вліпити, можуть по гражданських вони просто. Коли просто йдуть? Нічого, просто собі йдуть і видно, що це гражданські люди. І все одно відпрацьовують по ним. Нормально розмотала машинку. Розкажи, яким ти Білозерський пам'ятаєш. Ти ж ходиш постійно. Та, 2 місяці назад ще тут було прям спокійно і цивільно. В прошлом году, що тут, що в Доброполі, взагалі жизнь кипіла. А зараз прям активней. Дрони, каби літають і прям, така собі ситуація тут. Неприятненько, мягко говоря. Добрий день. Доброго дня. Как бы вам сказать, попроще, но тут жопа. А чого не виїжджаєте? А куда? Попа. Это не жопа, это попа. Ни денег, ни пенсии. Ничего не могу. Куда выезжать, вот скажите? Як ви тут живете? Потихоньку. Ви дуже щільні.
Он прилетіло, так розумію. Это, це не, ось. не, это мы приехали, забирать, остатки то, что тоже осталось. Мы трошки дальше туда переехали. А ви сам звідси, з Білозерського? Туда, в частный сектор переехали. А сам ви з Білозерського? Ну да. Я тут вырос и А якось на ваших очах змінювалася ситуація, коли тут так стало ничего настільки себе. важко? Нормально изменилось, конечно. А за який період отак погіршилось? За 3 месяца. За 3 месяца изменилось так, что, сейчас вообще тут, мы жили на 2-м этаже, у нас квартира была. Вот смотрите, что там осталось. Именно там, где мы спали. Вынесло все. И это буквально, когда это было, позавчера. Прям меня... А ви сам чи у вас тут ще є рідні? Не, я сам. А Рідні виїхали в чи- Германії, повиїжджали, а куди я? А чого ви до них не хочете? Куда? Хто мене випустить? Нас, ВЛК, этот самый, они ж не выпускают. Хотя я болен, туберкульозом, туди-сюди. Влітку 25-го року вже була ситуація, коли росіяни пройшли 15 кілометрів в глибину, утворились так звані, хто називав клешні, хто заячі вуха, і вони фактично дістались тоді до головної дорожньої артерії в бік Краматорська. Тоді сюди там закинули кілька бригад для гасіння, скажімо, цієї пожежі. Був один батальйон в Карадагу на цьому напрямку. От тоді їх вдалося відкинути. Що відбувається на напрямку зараз? В той час, у 2025 року, виходить, коли противник просунувся в бік Золотого Колосся, наш батальйон стояв в Мирнограді, але потім зробили контроперацію. Оце якраз Азов приймав, там бригади ЗСУ, і вони відкинули ворога, в принципі, до того місця, де вони зараз стоять. Особих таких якихось просувань противника взагалі не було на цьому напрямку. Да, є якісь інфільтровані групи противника, які намагаються просунутися, але ми їх успішно знищуємо. Ось в загальній картині фронту, чим Добропілля важливо для росіян? Добропілля – це така ж висота, це населений пункт, з якого противника буде дуже складно вибити і майже неможливо, як це було в Покровській Мирнограді. Тобто якісь заходи, контроперацію якусь ми не зможемо зробити, тому що нам не буде вистачати такого ресурсу, як у противника. І тому, якщо він захопить Добропілля, він знову буде на висоті, використовувати радіогоризонт і буде кошмарити далі інші населені пункти. Як ви можете пояснити, чим Добропільський напрямок від інших відрізняється ось станом на зараз? Явно були на різних. Мені здається, він нічим не відрізняється. У противника стоїть задача повністю забрати Донбаську область, тому кожен населений пункт, такий великий, як Константинівка, Краматорськ, Дружківка, Добропілля, Білозерське, вони всі ці будуть міста захоплювати, щоб далі розвивати, робити плацдарм і переходити в наступ на інші населені пункти. День без сонця, вчорашній шрам, місто мокне по швах і дворах. Всі так люблять прості словники, де святі, а чужі вороги. Всі так люблять рубати з плеча, щоб не чути, як правда тріщить. Бо коли роздивитись впритул, на руках і у правих є бруд, не чорне, не біле, попіл і вода. Кожен знає, як жити, поки це не їхня війна. Прогулка просторами Донеччини. І не того, що ми дуже хочемо, а тому, що довелось. Чому? Бо сьогодні ми провели більше півдня в Білозерському, але через ускладнену логістику ввечері забрати нас не змогли. Тому у нас був вибір або залишатися до ранку, або виходити пішки сьогодні. Ми вибрали вийти пішки сьогодні, піти більше 5 кілометрів, як бачите, багато відкритків. Але ми обрали вийти і продовжити дознімати для вас сюжет, тому ви точно маєте поставити так, підписатись, поширити і написати коментар.
Коротше, історія з бабусею і дідусем отримала продовження. Ми домовилися з бійцями Карадагу, що їх заберуть. Їх ось забрали на наступний ранок. От, власне, підлітає авто. Боже, кіт ваш кричить, добрий день. Добрий. Давайте візьмемо. А там кинути наші. Зараз все заберемо. Добрий, хлопці, дякую вам велике. Саме головне, що ви виїхали вже. Ой. Так вони нас повезуть тепер. Ми вас завеземо. Так, это все ваши сумки? Да. А мне говорили только Машину туди можете підходити. Отам, де хлопці, бачите, багажник служить ваші речі. Так, тяжело. Так, нічого не Очень. несіть. Не несіть нічого, зараз занесемо. Виїхали. Суцили, живи, все здорові. Щось поїсте, щось цей. Ти що? Є у мене тут трохи, ми нічого не хочемо. Це як тебе звати? Віка. Віка. Все. А як звати? Сімочка. Сімочка? Кицька. Кицька? А як звати? Сіма? Киця. Це ви без цієї киці не хотіли виїжджати? Да. Киця, переживемо ми з тобою чи ні? Цей плаче, а вона лягла на руку і сльози ллються в неї. Представте собі, і дід каже, Валя, глянь, говорить, вона говорить, це саме. Моя ти ягодка. Дід маленьку підібрав отаку. Ой, Це наш, все нормально. Це у нас ще один пасажир. Да? Ну, він спереду буде їхати, щоб не було конфлікту з Кіті. Ну, він взагалі нас не чіпає, мене він не чіпає котів. Що, дуже добрий гол. Пані Валентина і її чоловік Віктор, вони вже у своїх близьких у Дніпрі. Ми їх сюди привезли, їм тут зараз будуть допомагати винайняти житло. Але ситуація у родині дуже складна. Валентина з Віктором вже виїжджали, але повернулися в Білозерське, тому що не могли знайти, власне, де проживати. В неї є діти, але до дочки вона не може поїхати, тому що дочка теж переміщена особа, у якої сьогодні вп'яте зруйнували будинок, і вони зараз самі будуть шукати знову нове житло. Це дуже складна історія, ситуація, розумію, що їх багато, але від цього не менш боляче. Кадри, як зустрічали їх, ми вже не знімали, тому що хотіли дати людям трохи спокою від камери.